Домашніх кривдників на перевиховання. На початку січня поточного року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. В Миколаєві очікується погіршення погодних умов. З цього приводу у міській раді відбулася оперативна нарада. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіра на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. І до новин! Домашніх кривдників на перевиховання. На початку січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Типовою програмою для кривдників, затвердженою наказом міністра соціальної політики про затвердження типової програми для кривдників, визначено комплекс заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках та відповідального ставлення до власних вчинків та їхніх наслідків. Відповідна програма поділяється на три частини. По-перше, з такими кривдниками буде займатися лікар, по-перше, індивідуальний лікар-психіатр. По-друге, це можуть бути групові, друге, індивідуальні заняття і групові заняття. Можливо, заняття будуть проходити від 3 місяців до 1 року. Це може бути як і за бажанням кривдника, так і по рішенню суду. Миколаївський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – один з закладів, де діє програма перевиховання домашніх кривдників. Ця корекційна робота, вона планується протягом, будемо так казати, 54 годин. Ось проводиться системно. Кожної середи та четверга у нас виділені години, коли з кривдниками працюють на базі нашого центру психологи, які пройшли фахове навчання. У разі, якщо особа пройшла в повному обсязі корекційну роботу, це є обставиною, яка береться судом до уваги при пом'якшувальному, будемо так казати, висновку. Так? Якщо особа не пройшла, а що означає не пройшла, не з'явилася більше одного разу без поважної причини, то ми інформуємо органи внутрішніх справ і до цієї людини застосовуються додаткові методи впливу з боку внутрішніх органів. Директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук розповіла про результати роботи з кривдниками. На сьогоднішній день дійсно одиниці тільки виявляють бажання добровільно та приходять на корекційні роботи. У тому році, у 2017-му, жодної особи не було направлено на корекційні роботи. Позаминулому році було направлено близько 46 осіб, з них 2 пройшло в повному обсязі. Ті, які пройшли в повному обсязі, більше не притягалися по зазначеному питанню до відповідальності. Тобто ми кажемо про певний результат. Протягом 2018 року на профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі, майже 92%, з яких відносно 5 судами видані обмежувальні приписи. За минулий рік до підрозділів поліції загалом надійшло більше 4 тисяч звернень про випадки вчинення домашнього насильства. За результатами їх розгляду співробітникам поліції складено 2988 протоколів про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2 вчинення домашнього насильства. Також слідчими підрозділами закінчено 37 кримінальних проваджень за фактами вчинення злочинів, пов'язаних з домашнім насильством. У переважній більшості це заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Поки за 22 дні поточного року у Центрі соціальних служб не пройшов перевиховання жоден кривдник. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За інформацією метеорологів, 23-24 січня у Миколаєві очікується погіршення погодних умов, перепад температур, сніг, ожеледиця, пориви вітру. У зв'язку з цим заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець надав ряд доручень керівникам адміністрації районів міста, департаменту житлово-комунального господарства, комунальних підприємств, установ соціальної сфери. Представники управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації міської ради
відпрацюють з підприємствами-перевізниками питання щодо забезпечення пасажирських перевезень. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну а ми зустрінемось о 8:30. Залишайтеся з нами.